Доброго ранку. Були в нас такі невеличкі технічні несправності, але все добре, ми знову з вами. І наші гості сьогодні – це пані Джанет, організатор заходу, а захід у нас буде приурочений до свята Навруз-Байрам, пан Григорій, член-кореспондент Інженерної академії України, доктор економічних наук, професор. Доброго вам ранку. Та пані Ольга, голова студентської ради, факультету обліку та фінансів, організатор заходу. Доброго ранку. Давайте з першого почнемо про свято. Розкажіть таку предісторію, що це за свято і саме що це буде за захід і де він буде, власне, відбуватися? Ну, это праздник Навруз-Байрам, это праздник мусульманский. Это отмечается 21 марта, три дня, 21, 22, 23. По мусульманскому календарю это считается наш мусульманский Новый год. О, ну ми вас вітаємо, скоро буде Новий рік. Спасибо, дякую. Ну, в цей праздник всі наші по традиціям готуються сладості, там, угощають друг друга, готують наше національне блюдо із пшениці, називається сумелек. Ну, це вариться там самою, дуже вкусно. Каша? Ви нам поясніть, будь ласка, бо нам цікаво. Тому що в нас є таке подібне, в нас кутя називається, ми робимо на Різдво. Так, ну у нас от це, ну, пшеницю спочатку сіють, ну, вдома, три дні вона повинна бути у нас як гостем, потім вона зростає такі маленькі ці, потім через м'ясорубочку. Ну, потім там вже... Пророщена, так? Пророщена пшена. Так, потім вже через от це все ми, ну, кипяченою водою їх моємо, вона прям такою цвет, как молоко становится, эту воду мы отбираем. Ну, мы это моем три раза, а потом это варится на большом казан, у нас называется. И, ну, варится целый день, оставляем, на утро открываем, а там сверху, может, там какие-нибудь знаки. Ух ти! О, то ще можна пиво розбити, так? Так. Так, давайте тепер про сам захід. Коли він буде, де він буде, ви організатору розкажіть нам. Ну, взагалі, захід називається університет Безкордонів. В принципі, через те, що у нас в університеті навчається багато іноземних студентів, ми їм вирішили через їх свято Навруз-Байрам приурочити саме ось захід університет Безкордонів, інтернаціональний концерт, у якому будуть брати участь студенти різних національностей. Взагалі, основна мета – заходу показати всім, що в нашому університеті буде комфортно будь-кому, в незалежності від кольору шкіри, національності чи політичних вподобань. Дуже вдячні всім, хто буде брати участь у нашому заході. Я гадаю, що це буде дуже яскравий перформанс, і ми всіх запрошуємо вас. Це свято вперше ви святкуєте? Взагалі, у минулому році ми вже зробили деяку спробу, тому що дівчата вже готували свої солодощі, але потім був звичайний концерт. У цьому році ми вже зробили і інтернаціональні номери. Наскільки я розумію, в Кропивницькому дуже багато от іноземних студентів і саме зі Сходу. А є якась хоча б приблизна статистика? Скільки у нас навчається? Ну, статистика, звичайно, є. У нас вчиться більше 150 студентів з Сходу. Це в основному всі студенти з Азербайджану, Туркменістану, наші бувші сусіди, добрі сусіди, вони завжди нашими добрими сусідами. І зараз ми вчимо їх дітей для того, щоб республіки мали своїх фахівців. У нас на факультеті Джанет вчиться, вона добре знає російську мову, і це дуже добре в цьому плані. А українську ще не пам'ятаю. Ми деякий час розмовляємо. Українські трішечки. Трішечки. От вона трішечки добре каже. У нас всі студенти вчаться, потім вони закінчують або бакалавратуру, або магістратуру. У нас зараз в магістратурі вчаться. І їдуть додому, працюють. Ми отримуємо листи від користувачів нашої продукції з Азербайджану, з Туркменістану. І вони нам кажуть, що ми достатньо добре готуємо спеціалістів. Дивіться, у вашому університеті буде проходити це свято, але в нас також є по місту університети, де вчаться іноземні студенти. Ви їх також закликаєте? В нашому заході бере участь льотна академія студенти, ми дуже вдячні, це гості з Монголії, ну і просто наші українські студенти, дівчата також нам допомагають. Взагалі цим заходом ми показуємо, що наше місто також дружнє і ми раді залучатись до співпраці спільної. Будь-хто, хто захоче подивитися, як це відбувається або спробувати, до речі, будуть ласощі, там фуршет у вас якийсь буде? Звичайно, звичайно. Буде фуршет і український фуршет буде. І такі, тобто
я зараз люди почули про цю про вашу страву, так? І сказав, боже, я хочу спробувати, але ну не знаю, вже Новий рік свій святкувала. Так, вітаміни. Так, хочу долучитися. Можуть прийти глядачі там зараз нас почули, до вас можуть будь-хто прийти. Звичайно, можуть. Ми запрошуємо на наш захід. Запрошуйте, давайте. Кажіть, основне завдання нашого сьогодні виступу сьогодні запросити всіх к нам на запрошуйте. Можете навіть гуртовно запрошуйте. Кажіть, до речі, ми запросили. Класно! Вау! Будемо раді бачити вас. До речі, ми запросили школярів. Кіровоградські шкіл, вони до нас прийдуть обов'язково. Це з Ларисою Давидовною було погоджено захід. Це я так завтра, правильно? Так, це завтра. Школяри шкіл, технікові випускники, ну і студенти наших вузів, які навчальних закладів, які є в Кіровограді. Давайте ще раз час і місце, тому що, можливо, до нас хтось приєднався і тільки нас чує. 23 березня о 13:00 ми запрошуємо всіх до стін Центрально-Українського національного технічного університету скуштувати солодощі східні, і будуть також українські, так, вареники, це наша програма. А далі концертна програма, ми переміщуємо сюди актової зали, де ви побачите яскраві номери від студентів міста. І це безкоштовно? Так. І це безкоштовно, ви чуєте? І поїсти, і хліба, і зріліч. Друзі, ну все. Хочу нас запитати, а звідки ви, з якої ви країни? Я із Туркменістану. Туркменістан. А можете щось нам сказати на своїй рідній мові? Доброго ранку, побажаєте. На своєму язикі. Вибачте, я забув, що ви не знаєте. Ертерініс хайер. А давайте ми повторимо, давайте ще раз. Ертерініс хайер. Ертерініс хайер. О, все! А що це означає? Приїдемо до вас в гості. Добре утро. Добре утро. А може до вас в гості приїхати? Так, звичайно. Ми сходимо на концерт. Не навязчивий ведучий. Ви ж літом їдете додому, так? Захватіть. Прийдемо з вами. Все, дякую вам велике. Приходьте обов'язково на свято. Ну а ми крокуємо далі ефіром. Дивіться, що буде. З вами побачимося на мить.